Впевнено крокує до своєї мрії 15-річний Дмитро. Він – учасник змагань з верхової їзди. На конях – з дитинства. Навіть не пам'ятає, коли вперше сів у сідло, ділиться хлопець. 3 роки тому він переїхав із Харкова до Дніпра, щоб мати змогу більше тренуватися. Батьки ж залишилися у рідному місті, а юнак проживає у готелі на стайні. Мого коня звуть Історик. Ось кінний спорт мені подобається в першу чергу із-за коней, тому що мені дуже подобаються якісь різні тварини, і коні особливо. Ось. І, в принципі, конкур мені більше подобається, аніж виїздка і різні дисципліни у кінному спорті. Ну, це якось більш драйвово, в якомусь сенсі активніше, і мені це більше приносить емоції і насолоди. Анжеліка – переселенка з Харкова. На початку Великої війни переїхала до Дніпра. Свого улюбленого коня етапа дівчина не могла залишити. Тому спочатку вивезла його, а через 2 місяці виїхала і сама. На самому початку це було важко дуже зробити, тому що сама конюшня знаходиться на окружній дорозі, туди траса на Білгород, і це було доволі важко зробити, тому це вже робилося трошки пізніше, десь через місяць після повномасштабного вторгнення. Ми дуже хвилювалися, але все ж таки вирішили це зробити, бо потрібно було якось і коня обезпечити від цього всього, і хотілося бути разом з ним. Кіньми 22-річна Анжеліка марить з дитинства. Усе завдяки мультфільму. Це була мрія з 5 років. У мене є сестра, яка показала мені мультфільм про Спіріта. І з 5 років у мене, знаєте, як мрія дитинства. Я завжди хотіла. І як тільки з'явилася така можливість, зразу почала займатися. Для любителів кіно і їзди на Дніпропетровщині організували змагання. Вони тривали 3 дні. Боролися за перемогу близько 200 учасників із 7 областей. Перше місце здобув майстер спорту з кіно і їзди Євген Лапа. У сідлі чоловік уже 13 років. За цей час виборов чимало нагород. Зокрема, перемога на чемпіонаті України серед юнаків. Євген ділиться, важливо не лише тренуватися самому, а й виховувати майбутніх зірок спорту. Про кінний спорт і так мало хто знає, і він не такий популярний, так як інші види спорту. І в час війни він взагалі ще більше, скажімо, пішов на задній план, а людям потрібна якась розвага, якийсь спортивний інтерес, і якось потрібно підтримувати це. У нас, слава Богу, є можливість. Дніпрянину Євгену Лапі вручили кубок Валерія Залужного, а ще пакунок із подарунками для його улюбленця. Інші учасники отримали медалі та символічні призи і розділили між собою 100 тисяч гривень. Антоніна Чайко та Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».